Прем'єра. Приготуйся до повернення титанів українського шоу-бізнесу. Цієї весни на головній сцені країни. Ми саме той, хто мені потрібен. Я буду спорити наравні зі всіми. Тільки я знаю, що робити з вашим голосом. Тепер все буде по-дорослому. У нас же ж не дитячий садок, а голос країни. Такий новичок, як я, не відьот шухеру. Я не можу жити з тобою. Повний неадекват. Це є бої, що ж ти хочеш? Найгарячіша вокальна битва року. Хто з супертренерів встигне натиснути кнопку перший? «Голос країни» – новий сезон. З 8 березня о 21:00 на 1+1. Життя починається з голосу.